У Хмельницькому міськрайонному суді розпочали розгляд адмінпозову громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького». Активісти вимагають скасувати розпорядження міського голови Олександра Симчишина про призначення на посаду директора департаменту освіти та науки Хмельницького Романа Миколаєва. Пояснюють тим, що чиновник не має достатньо стажу роботи. Свою позовну заяву активісти підкріплюють висновками Державної інспекції навчальних закладів України. Керівник, начальник, директор згаданого вищого структурного підрозділу повинен мати вищу освіту відповідного професійного спрямування за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра або спеціаліста, стаж роботи за фахом у державній службі на керівних посадах не менше 5 років. Сам Роман Миколаєв надіслав клопотання про розгляд справи без його участі та зазначив, що позову не визнає. Інтереси відповідача представляла начальниця юридичного відділу Хмельницької міської ради Лілія Демчук. Чиновниця зазначила, що терміни оскарження призначення вже давно вийшли і просить залишити справу без розгляду. Враховуючи, що для вищезазначеної категорії справ встановлений місячний строк для звернення до суду за захистом свого порушеного права, оскаржувані позивачі розпорядження були оприлюднені на сайті міської ради, тому позивач пропущено строк для звернення до суду. Та як пояснили суду представники позивача, із розпорядженням про призначення Романа Миколаєва директором департаменту освіти ознайомилися після перевірки освітніх закладів Хмельницького державною інспекцією. Саме у цьому документі і зазначено, що Роман Миколаєв не має достатньо стажу роботи. Ми не могли звертатися до суду раніше, тому що було надано строк для усунення недоліків. Дана довідка є в матеріалах справи до 15 вересня 2017 року. Аркуш справи даної довідки – це 16. До суду ми звернулися 11 жовтня. Тобто місячний строк він не пройшов. Після 40 хвилин у нарадчій кімнаті суддя прийняла рішення відмовити представниці відповідача у задоволенні клопотання і продовжити розгляд справи. Наступне судове засідання призначили на 4 грудня.